якщо в нього буде спокійно, емоційно приваблива для нього атмосфера, то Фоналік і взагалі вся команда може отримати дуже якісне підсилення. І ми це перезавантаження, я б сказав, що це просто наступний крок, тому що він, в принципі, мав практику, він мав гру, але просто він, можна сказати, напевно, всього досяг, або принаймні для себе всього досяг у золі. Бо чому він, або його там не бачить, тому що він не повернувся туди. Це для нього більше крок вперед, назустріч чомусь новому. Ми приймаємо, що він не захотів бути одним з Динамо. Я б сказав, що це просто крок вперед, крок на захід, скажімо так, назустріч, може, перспективам. Якщо в нього буде спокійно, емоційно приваблива для нього атмосфера, то Фоналік і взагалі вся команда може отримати дуже якісне підсилення. І ми це перезавантаження, я б сказав, що це просто наступний крок, тому що він, в принципі, мав практику, він мав гру, але просто він, можна сказати,